Зміни до Земельного кодексу України набрали чинності 1 липня 2021 року. Проте у городі або нічого про них не знають, або ж кажуть, чули дзвін, та не знають, де він. Я не чув. Не чули. Я дослівно не розкажу вам. Тоді їхні ціни зацікавили, бо то нереально такі ціни ставлять вони. Чули, але... Ні, я не чув. Там, ну що сказати, ну розрішили продавати, так? Ну, за 3 копійки, вибачте. Чому за 3? Ну, так ціну ще ж не складено. Що кажуть, там був, кажуть, за цілий пай, там 3 гектара, $1000. Ні, гектар, вроді би. Ні, цілий пай, якоби. Ну, навіть і гектар, ну то що? То хіба ціна такій землі? Так, новації торкнулися умов продажу земельних ділянок державної чи комунальної власності та набуття прав користування ними. А надано органу державної влади і місцевого самоврядування в межах компетенції проводити продаж земельних ділянок державної і комунальної власності, в тому числі шляхом передачі в оренду. Об'єктом права продажу становить і земельні ділянки сільськогосподарського призначення залежно від форми власності. А продаж або передачу через систему аукціон відбувається на земельних торгах через систему онлайн. Для цього подається відповідно гарантійний внесок, який має бути не менше 30% вартості земельної ділянки, а також 0,1% від мінімальної заробітної плати, як відповідно реєстраційний платіж. 20 гектарів – максимальна площа земельної ділянки за призначенням може надаватися в оренду або користування. Варто додати, продати наділ без згоди на це орендаря відтепер вже не вдасться. Якщо земля є у системі оренди, і якщо особа, відповідно, навіть якщо це земля СГ призначення, передбає якусь нерухомість, тобто будинок, то ця вже земельна ділянка, відповідно, одночасно із придбанням відповідної будівлі, вже є власність особи, яка набула цю нерухомість. Особливого значення набувають нововведення, пов'язані із землями сільськогосподарського призначення. Так, громадяни обмежені у володінні такими наділами, максимальна площа до 10 тисяч гектарів. Особи, які мають право користування земельної ділянки через систему постійного користування або довічно успадковано використання, зобов'язані викупити земельні ділянки в держави з розстрочкою платежу до 10 років без відповідного проведення будь-якого аукціону. Ще один нюанс. Власники чи користувачі земельної ділянки можуть знімати або переносити поверхневий шар ґрунту без спеціального дозволу та погодження контролюючих органів. Якщо кінцевим отримувачем або власником стає відповідно якась іноземна установа або іноземний громадянин, то це питання виключно на підставі референдуму і тоді може це приймати. Однак є одне застереження, якщо це земля це призначить, знову ж таки, якщо не буде референдум, якщо це буде іноземність, то в межах 50 км державного кордону, ця земельна ділянка ні в якому випадку не може бути передана іноземним суб'єктом господарювання. Закон передбачає формування системи управління у сфері земельних відносин та зняття штучних обмежень господарської діяльності для спрощення доступу до земельних ресурсів населення та бізнесу, скасування зайвих дозволів, публічність і контроль документації, уніфікацію землевпорядної, топографо-геодезичної та картографічної діяльності, страхування професійної відповідальності виконавців, а також зменшення проявів хабарництва та корупції.